миром. Континуїтет. І тут питання континуїтету президента у справі ключових тез. У разі закінчення строку повноважень президента України під час дії воєнного чи надзвичайного стану, його повноваження продовжується акцент до вступу на пост новообраного президента України після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Саме так. І ми це доводили з 7 місяця 2023 року. Саме так має виглядати юридична позиція Конституційного суду України з означеного питання, оскільки це і є інституційний континуїтет президента, адже про це є пряма вказівка у спеціальному законі. І навпаки, якщо такої вказівки у законі немає, то й жодного інституційного континуїтету не виникає ані у президента України, ані у будь-кого, чи навіть у органів, всіх органів адвокатського самоврядування, у яких повноваження закінчилися у 2022 році, і це очевидно. Оскільки інші органи і посадові особи, щодо яких законодавець таких прямих норм про їх інституційні континуїтети не визначив, мають. І на цьому зробимо акцент. Мають навіть, на жаль, в умовах воєнного стану, на виконання вимог статті 64 Конституції України не допускати обмежень прав і свобод людини, тобто вимушені проводити вибори, як це, наприклад, відбувалося формуванням конституційного органу Вищої ради правосуддя, з'їздом науковців та з'їздом суддів в умовах воєнного стану. Офіс президента зараз розглядає відповідно можливість розгляду питання континуїтету